7 на годинниках. Починаємо інформаційний ранок разом. Я Катерина Сиркова. Вітаю. Російські найманці за минулу добу тричі порушили режим тиші на Донбасі. Неподалік Невельського та Водяного атакували з мінометів 82-го калібру, гранатометів та стрілецької зброї. Вогню у відповідь наші військові не відкривали. Бойових втрат серед армійців немає, запевнили у штабі. Нові записи розмов російських бойовиків, які вказують на їхню причетність до збиття Боїнга, оприлюднила нідерландська телерадіокомпанія НОС. Журналісти стверджують, що на плівках найманці підтверджують прибуття установки «Бук», із якої збили літак. Зокрема, ватажки обговорюють прибуття зенітно-ракетного комплексу в Сніжне та його переміщення до Первомайська. Натомість журналісти кажуть, судячи з розмов, бойовики думали, що збили військовий, а не пасажирський літак. Проте це в жодному разі не буде пом'якшувальним фактором для розслідування. Нагадаю, Боїнг рейсу MH17 із Амстердама до Куала-Лумпура збили на територію Ордло в липні 2014 року. Загинули 298 осіб. Міжнародна слідча група з'ясувала, що літак влучили з російської установки «Бук». Вашингтон стурбований ситуацією на кордоні України і Росії. Про це вкотре заявив держсекретар Ентоні Блінкен. За його словами, нині на межі зосереджено більше російських сил, ніж будь-коли з 2014 року. Тому Штати підтримують тісні контакти з союзниками в Європі. Напередодні відбулися перемови. Раніше у Вашингтоні запевнили Київ, що не полишать Україну наодинці в разі повномасштабної ескалації конфлікту з боку Росії. Чернівецька та Чернігівська області найближчим часом перейдуть у жовту зону. Таке заявив головний санітарний лікар Віктор Ляшко і додав, усе завдяки застосуванню локальних карантинних обмежень. У жовтій зоні вони найм'якші, маски в громадських місцях, робота ресторанів із 7 до 24 години та соціальна дистанція у магазинах. На тепер у цій зоні перебувають Херсонська та Івано-Франківська області, у червоній зоні на сьогодні Київ і 12 областей, решта помаранчеві. У зелену зону не потрапив жоден регіон. Від сьогодні в Ужгороді відновлюють навчання для початкових класів. Про це повідомили у міськраді. Водночас учні середньої і старшої школи і далі навчатимуться дистанційно. Утім, із освітою онлайн в Україні не все так просто. Часто на заваді відсутність інтернету. Наші журналісти побували в українських селах і з'ясували, як же там навчаються діти. Прикарпаття, гірське село Соколівка. Усі хати розкинулись по схилах. Мобільний зв'язок ловить лише на вершинах, і то на деяких. Благо цивілізації, кабельний інтернет сюди протягли тільки кілька років тому, і то не до всіх помешкань. Пані Галині, мамі двох школярів, пощастило. У неї інтернет є, але працює з перебоями. Буває, збивається там, і все, і дитина не заходить, потім вона вже відстала, вчитель вже урок провів. А інтернет з'явився, а вже вчителя немає. Схожі проблеми з онлайн-навчанням і в сусідньому селі Бабин. Марія Васильівна – учителька 3-го класу. Каже, із 14 учнів двоє і досі без доступу до всесвітньої мережі. Сім'я незаможна, живуть високо в горах. У сім'ї тільки мамин телефон. Ним усі користуються по черзі. Я набираю маму, мама під'єднує ніг, і я працюю разом з діточками. Ці діточки чують своїх однокласників, тільки не бачать, бо в них немає зв'язку. Але проблеми з інтернетом не лише в Гуцулів. Село Вища Дубечня за 30 кілометрів від столиці. На його околиці, ось у цьому дачному будинку, живе зараз шестикласниця Марія. Як і решта учнів, дівчинка навчається дистанційно, утім, каже, дається це їй нелегко, адже інтернет тягне лише в саду. У нас тільки тут ловить займатися зумом чи мітом, а так поганий інтернет для заняття онлайн. В Україні відвідуваність уроків контролює дирекція школи. І якщо дитина без поважних причин пропускає навчання, освітяни мають звернутися до поліції. Останній такий випадок стався нещодавно на Тернопільщині. Поліція склала адмінпротокол на маму одного з прогульників. На суді безробітна жінка пояснила, що дитина не могла навчатися дистанційно, бо вдома немає інтернету. Судді її пожаліли і обмежилися усним попередженням. Юристи ж кажуть, притягти батьків до відповідальності за те, що ті не мають грошей провести інтернет чи купити дитині комп'ютер – це безглуздя. Держава може притягувати до відповідальності батьків лише в тому випадку, якщо в повній мірі забезпечує батькам можливість надавати
всю необхідну допомогу своїм дітям. Батьки в інтересах дітей з малозабезпечених сімей мають повне право письмово звернутися до органів місцевого самоуправління, органів місцевої влади, для того, щоб їх забезпечили усім необхідним для навчання. Тобто це ноутбуки, комп'ютери. Якщо відмовляють, треба вимагати, щоб це обов'язково зробили в письмовій формі. Такий документ може стати козирем у суді. Галина Якушко, Жанна Дучак, Ганна Камєнєва, Христина Гашенко, телеканал «Інтер». У США вважають, що COVID-19 вийшов із-під контролю через дії Китаю. Таку заяву зробив держсекретар Ентоні Блінкен в інтерв'ю телеканалу NBC. На думку дипломата, Пекін не надав вчасно міжнародним партнерам всієї інформації про спалах хвороби. Відтак, пандемія мала серйозніші наслідки. Раніше міжнародна група експертів ООС опублікувала попередній звіт про можливе походження коронавірусу. Припускають, що збудник передався від кажана до іншої тварини, а потім до людини. Після доповіді країни Заходу закликали Китай надати фахівцям повний доступ до всіх даних та об'єктів України. Сьогодні Велика Британія послаблює карантин, зокрема відкриють крамниці, спортзали та літні майданчики пабів. І для власників пивних закладів, і для звичайних британців це знаменна подія, адже посиденьки під келих пива – це частина місцевих традицій. Тож ресторатори ретельно готуються зустріти своїх завсідників, зокрема замовляють додаткові діжки пінного напою. Завітати до пабу після суворих обмежень пообіцяв навіть сам прем'єр. Ми замовили багато пива та запаслися наїдками. Лишилося все прибрати. Через перестановки такий безлад. Уся команда напоготові. Ми всі трохи нервуємо, але знову побачити всіх місцевих жителів – це буде просто чудово. Китай визнав низьку ефективність своїх вакцин проти коронавірусу. Тому там вивчають можливість поєднувати різні види препаратів. Про це заявили у тамтешньому центрі контролю над захворюваннями. Посилення ефективності в разі комбінування препаратів поки що не доведене. Цю теорію нині досліджують британські науковці. Нагадаю, китайську вакцину CoronaVac буде застосовувати й Україна. За первинними дослідженнями вона ефективна на 50%, але на 100% запобігає тяжкому перебігу. В Індії розпочалося чотириденне свято вакцинації. Так влада хоче мотивувати населення якнайшвидше щепитися проти коронавірусу. Адже в країні реєструють щоденні рекорди захворюваності та смертності. У світовому рейтингу Індія – третя за кількістю хворих після Бразилії та США. За 3 місяці імунізації індійці вже отримали понад 100 мільйонів доз сироватки. І влада заявила, країна досягла такого результату найшвидше у світі – за 85 днів. У Китаї триває рятувальна операція на шахті. Від суботи 21 гірник залишається заблокованим у вугільній купальні. Через затоплення штольну знеструмило, і люди опинилися у підземній пастці. 8 вдалося визволити одразу. Місце перебування решти поки що не встановили. Китайські шахти – одні з найнебезпечніших у світі. Від початку року на них уже сталася ціла низка інцидентів із численними жертвами. Бразилія будує нову гігантську статую Христа, вищу, ніж культова скульптура в Ріо-де-Жанейро. Назвуть її «Христос-захисник». Заввишки вона буде 43 метри. Статуя прикрашатиме краєвид міста Енкантадо на півдні країни. На горі облаштують оглядовий майданчик, а піднятися на нього можна буде вбудованим усередину ліфтом. Завершити спорудження планують до кінця року. Вартість робіт – понад 350 тисяч доларів. Їх зібрали завдяки пожертвам вірян. У Британії відбулася церемонія нагородження кінопремії «Бафта», однієї з найпрестижніших у світі. Номінанти виступали онлайн, а почали подію із вшанування пам'яті померлого Філіпа, принца Единбургського. Головним тріумфатором стала стрічка «Земля кочівників». Це історія американців, які втратили домівки під час кризи 2008-го. Головну акторку Френсіс Макдорманд нагородили за найкращу жіночу роль. Ще одним переможцем став Ентоні Гопкінс. Він здобув статуетку за гру у фільмі «Батько». Мені було легко грати старого, бо я і сам уже літнього віку. Крім того, я працював із найкращими сценаристами та акторами. Знаєте, я вже на тому етапі життя, коли думаю, чи вдасться ще колись попрацювати. Це жах для актора. Тому нагорода для мене справжня несподіванка. Поки що це всі новини. Наступний випуск буде о 8:00. Не пропустіть.